Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. Показом моди на даху торгівельного центру Хмельницького завершається проєкт «Модні». Поки одні із брендів міста Хмельницького завойовують закордонний ринок, а інші тільки про це мріють, у Хмельницькому працює модельєр із Франції Жозе Руїс. Бонжур. Бонжур. З французької на українську перекладає Андрій Обруч. З української на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Ми всі працюємо для вас наживо. Вітаю вас. Жозе, як так сталося, що ви з країни, яка є законодавицею моди, переїхали до нас розвивати фешн-індустрію? Жозе, comment s'est passé que vous avez quitté le pays fondateur de mode, de déménager en Ukraine et travailler comme ça? Et développer votre business ici? Très simple. Дуже просто. Pour la raison de coût de fabrication. Et по причині виробництва, по причині виробництва. Aujourd'hui, on ne peut plus travailler en France, en Europe. On ne peut plus fabriquer. Сьогодні якось так склалося, що важко працювати у Франції. Неможливо виробляти у Франції. On est obligé de partir faire fabriquer à l'étranger. Обов'язково треба покидати країну і за кордон, розвивати цю сферу за кордоном. Pour un problème de coût de fabrication. Дуже велика вартість виробництва. І по цій причині тому вони зобов'язані їхати за кордон і розвивати цю сферу там. А чому обрали саме Україну серед інших країн світу? Pourquoi vous avez choisi l'Ukraine? Oui, oui. Une histoire un peu spéciale. Дуже цікава історія. J'étais le sponsor de club de football de la ville. Він був спонсором футбольного клубу, місцевого футбольного клубу. Et on a pris un footballeur ukrainien. І вони взяли до цього клубу українського футболіста. Et donc, on est venu visiter l'Ukraine. І вони потім приїхали відвідати Україну. Quand on a vu les usines, і коли вони побачили всі ці заводи, elles étaient toutes arrêtées. Il y a 25 ans, elles étaient toutes arrêtées. 20 років назад він все покинув і... Et quand on a vu le montant des salaires, і він, коли він побачив зарплату, рівень заробітної плати, on est resté ici. Він залишився тут. Et j'ai travaillé de Tcherkassy à l'export pendant plus de 20 ans. І спочатку він працював в Черкасах на експорт приблизно 20 років. Ось ми ще про це в деталях поговоримо, але зараз хотів би повернутися до нашого проєкту «Модні». Жозе, ви чули про цей проєкт? Saviez-vous du projet de mode qui passera demain? Non. Ось для вас і для нас і для всіх телеглядачів сьогодні головний спеціаліст управління економіки Анна Сандуляк сьогодні в ефірі «Твого ранку» розповідала про проєкт «Модні». Дивимось. Першочергово проект був для підтримки, для промоції місцевого виробництва. І перший рік, 18-й рік, це була повністю промоція місцевого виробництва. Тобто ми показували хмельничанам, що відшивається в нас, які є бренди в нас. Деякі навіть не знали, що це хмельницькі бренди. А такого багато? Департамент економіки, я думаю, знає про це. Багато хмельницького виробництва, текстилю на сьогоднішній день? Так, дуже багато хмельницького виробництва, дуже багато брендів, які працюють на національному рівні, на міжнародному рівні. І люди навіть не здогадуються, що це відшивається в Хмельницькому, і бренди працюють в Хмельницькому. Тобто перший рік це була повністю промоція місцевого виробництва. Які результати це принесло? Ми першочергово хотіли, щоб наші виробники не соромилися того, що вони працюють в Хмельницькому, для того, щоб люди виходили на білий ринок працювати, того, що з цим є проблема. Ну і, звісно, одягатися в Хмельницькі стає модніше. З кожним роком все модніше і модніше. Ну, а у цьому році яка буде програма? Чим вона буде відрізнятися від попереднього року? В цьому році ми робимо такий наголос на молодих дизайнерах. Тобто ми оголосили конкурсну програму для участі навіть не молодих, скажімо так, дизайнерів без імені, які хочуть працювати, які навчаються, які закінчують, можливо, ті, які просто не мають цього фаху, але
хочуть бути дизайнерами. Ми оголосили конкурс і відібрали 7 фіналістів, які разом з брендами Хмельниччини будуть брати участь у спільному показі. А як багато ось таких дизайнерів-початківців подавали заявку і скількох ви обрали? В нас було 21 заявка, якщо не помиляюсь, 20 чи 21. І от 7 фіналістів ми обрали, і з них на самому фінальному показі буде оголошено 3 переможці. Перше місце – це 10 тисяч гривень. Друге – 3 тисячі гривень, і третє – 2. Тобто вони матимуть змогу за ці гроші реалізувати надалі якось свої ті проекти, які проєкти. Да. Тільки що в коментарі ми чули, що завтра за перемогу у показі будуть подарунки. За перше місце отримують 10 тисяч гривень, за друге – 2 тисячі гривень, за третє – 2 тисячі гривень. Як ви гадаєте, Жозе? На що хватить цих грошей, щоб щось зробити в індустрії моди? Alors, pour la victoire de cette compétition, on promis une promis de l'argent. Pour la première place, oui, pour la première place, c'est 10 000 hryvnia, pour la deuxième place, c'est 3 000 hryvnia et pour la troisième place. Oui, oui, pour la troisième place, 2000 hryvnia. Oh. Oui, donc, selon vous, qu'est-ce qu'on peut fabriquer ayant ces sommes de l'argent? Je ne sais pas. Я не знаю. А скільки знадобилося грошей вам, щоб організувати вашу справу в Україні? З якої суми ви починали? Combien de l'argent il vous a fallu pour commencer votre propre business ici, en Ukraine? Oui. Beaucoup. Багато. А не можете назвати конкретно? Vous pouvez concrétiser, s'il vous plaît. Non, il faut beaucoup d'argent. Ні, але потрібно дуже багато. Ось Анна Сандоляк також тільки що сказала, що за останні 4 роки у місті Хмельницькому стало популярним одягати саме у хмельницькі бренди. Ви помітили таку тенденцію в нашому місті? Pendant 4 ans, ça devient de plus en plus à la mode de porter des vêtements de marque de Хмельницький. Donc, avez-vous remarqué cette tendance que les gens portent les marques locales? Non. Non, personnellement, je sors pas beaucoup, je suis dans mon petit monde à moi. Не дуже він помітив, оскільки він не досить багато виходить у місто, оскільки він не розуміє мови, і це завдяки, ну, можна сказати, через це він не досить помічає, що одягаються люди. А за цей час, поки ви працюєте у Хмельницькому, увага до вашого бренду зросла? Pendant cette année, l'attention vers votre collection, elle a augmenté? Moi, personnellement, je ne fabrique plus rien. Ah, він каже, що він зараз, на даний момент, він не шиє одяг. А чим займаєтесь? Qu'est-ce que vous faites actuellement? J'ai un petit projet, puisque je ne peux plus faire de l'export. Він має невеликий проект, оскільки зараз він не займається експортом одягу. Donc j'ai un petit projet d'ouvrir de magasin en Ukraine. В нього проект відкриття магазину в Україні. Donc c'est la première fois que je vais vendre ma production en Ukraine. Тобто це буде перший раз, як він розпочне продавати його колекцію, його одяг саме в Україні. On va ouvrir en septembre un magasin à Черкасі. Тобто приблизно десь в вересні місяці буде відкритий магазин у місті Черкаси. Et si ça marche? Якщо це буде, ну, якщо це піде, то Alléluia. Alléluia. А у Хмельницькому плануєте відкривати? Як Хмельницький, ви планифіє d'ouvrir le magasin? А чому? Pourquoi? Excusez-moi, mais j'observe ce que font les grandes marques comme Zara, Pull&Bear, Stradivarius, etc., qui sont tous installés à Черкасі. Il n'y a pas une marque comme ça à Хмельницьк. Il y a bien une raison. Donc ces gens-là sont plus informés que moi. S'ils n'ouvrent pas de magasin à Хмельницьк, il y a bien une raison. По причині того, що в Черкасах є більше магазинів, таких як Zara, Stradivarius та інші, і тому люди більш обізнані в цій сфері, скажімо так, і в плані відкриття магазину. Тому він співпрацює саме з тими людьми, які живуть у Черкасах, щоб відкрити свій перший магазин, тому що це для нього великий, це проект його, план, і це досвід, і це вперше. Тому він хвилюється за це.
Сьогодні ми вийшли на вулиці міста і питали у містян, чи модно одягатися у одяг від хмельницьких брендів. Результати нашого бісопитування далі на екрані. Ви гадаєте, чи модно одягатися в одяг від хмельницьких брендів? Я думаю, так. А ви знаєте якісь вам відомі хмельницькі бренди? Звичайно. А що є у вашому гардеробі із хмельницького такого? Наталі Дудка. Так. Ну і, власне, все. Ой, точно не модно. Точно не модно? Точно, бо їх ніхто не знає. Смотря яких. Хіба що аржен. Ну, раніше я мала якісь кофти. Ну, вони класні були. Ну, зараз я щось їх не бачила в Хмельницькому взагалі. Звичайно. Я не знаю ніяких хмельницьких брендів. А ви? Я теж не знаю. Зовсім не знаєте? Зовсім. Ми тут не живемо. Зовсім. А ви звідки? Я з Португалії. Я з Бельгії. Звичайно, можна. А модно? Модно, модно, так. А ви знаєте якісь бренди міста Хмельницького? Не знаємо. Ми не знаємо, але бачимо, як люди гарно в Хмельницькому одягаються. Я думаю, це того, що носять наші бренди. Не знаю, я не з Хмельницька. Я не з Хмельницька. А звідки ви? З Кривого Рогу. Кривого Рогу. А там можна вдягатися в Криворізьке? Ні. Не знаю, модно, напевно. Я не знаю хмельницьких брендів, але думаю, що ми хмельничани повинні підтримувати хмельницьких виробників і одягатися тільки в хмельницьких брендах. Ми думаємо, що так. Модно, але знаєте якісь хмельницькі бренди? На жаль, ні, але я впевнена в тому, що наші хмельничани дуже талановиті люди і вони роблять дуже крутий одяг. Жозе, як гадаєте, чому хмельничани не такі обізнані і не знають брендів міста Хмельницького? Жозе, pourquoi les habitants de Хмельницький не connaissent pas beaucoup de marques locales? Pour quelle raison? Vous pouvez expliquer, vous pouvez donner votre propre opinion. Je ne sais pas. Sincèrement, je ne sais pas. D'abord, je ne crois pas que les entreprises de Хмельницький soient structurées pour se faire connaître et vendre leurs marques. C'est tous des petits ateliers, de mini-ateliers qui travaillaient beaucoup pour le bazar auparavant. Et maintenant, ils n'avaient pas besoin de se faire connaître quand ils travaillaient pour le bazar. Et donc maintenant, ils doivent se faire connaître pour travailler avec les magasins. Donc c'est des mini-entreprises. Маю на увазі, що просто всі підприємства, які працюють з пошиття одягу, вони, в принципі, всі працюють, це міні-ательє, які, в принципі, працюють на базар. Ось, і тому, в принципі, оскільки всі знають це місце, де можна купувати одяг, тому мало хто знає такі бренди. Це мон аві. Це його думка, звичайно. Ви гадаєте, що це основна різниця між хмельницькими і черкасами? Ви considerez-се... la différence principale entre Хмельницький et Черкасії? Non, à Черкасії il n'y a pas de fabrique. В Черкасах немає виробництва. Ce qui est intéressant à Хмельницькому, c'est qu'il y a beaucoup de petites fabriques. Що цікаво Хмельницькому, то що в Хмельницькому є дуже багато міні цих виробництв. Et du personnel qui est formé, qui est déjà disponible. І досить багатий персонал, який є доступний і може шити одяг. À Черкасії il y avait une société que j'ai repris et quand je suis parti, elle a fermé. В Черкасах було лише тільки одне підприємство, яке займалося в цій сфері, і коли він поїхав, воно закрилося. Проект «Модні» завершиться завтра показом моди на даху торгівельного центру. Організаторка проєкту Роксолана Іванова погодилася прийти до нас на ЕТР, але через стан здоров'я не змогла прийти. Але про те, що можна буде побачити на моднях і для чого це взагалі, далі у її коментарі. Можемо зустріти, побачити те, в принципі, що ми можемо одягати в повсякденному житті. Також на роботу, також на вечірку, на певні, скажімо, грандіозні події. Нарешті потрібно робити, модернізувати і виводити зовсім на інший рівень наших представників і показувати, наскільки все в нас добре і цінувати те, що ми маємо. Жозе, як на вашу думку, такий проект «Модні», він зможе привернути увагу хмельничан до хмельницьких брендів? Que pensez-vous ce projet de demain, de défilé, de marque locale, il pourrait attirer l'attention des habitants de Хмельницький vers les marques locales? Je pense que oui, il faut faire ça, il faut se faire connaître. Він гадає, що так, тому що потрібно ставати відомими. C'est obligatoire.
Це обов'язково. А як у Франції привертають увагу до локальних брендів? Comment en France on attire l'attention vers les marques locales? Gokminisk? Non, non, en France. En France? Oui, oui. En France, vers les marques locales françaises. C'est nous qui allons voir ces marques-là pour travailler avec eux, quoi. C'est qui? C'est nous, les fabricants, qui visitent. Ah, vous, et comment en France attire l'attention? Ces marques? Oui, oui, ces marques. D'abord, les marques françaises sont très, très importantes. Aujourd'hui, il n'y a plus de petites marques en France. C'est tous des grands distributeurs qui ont des centaines de magasins. Donc, pour eux, c'est facile de faire de la publicité, de se faire connaître. Ils ont beaucoup, beaucoup... Ça n'existe presque plus, les petits magasins indépendants en France. Тобто, бренди французькі, вони настільки відомі, вони настільки великі, що для них це дуже просто це все робити, оскільки це країна індустрії моди. Ось тому там не складно це все. Donc pour travailler avec la France, il faut travailler avec des gens qui ont des centaines de magasins. Il y a plus de presque plus de magasins individuels. Тобто, щоб працювати з Францією, треба працювати з такими підприємствами, які мають близько більше сотні магазинів, тому що таких окремих індивідуальних магазинів немає. Всі мережеві. Donc pour travailler avec ces gens-là, il faut beaucoup d'argent, puisque vous faites. Працювати з ними треба мати багато грошей. Gros volume. Великий обсяг грошей. Vous pouvez pas travailler des petits volumes. З маленьким обсягом це буде важко. У нас є дзвінок у студії. Вітаю, ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Анабель. Алло. А скажіть, чи знаєте ваш гість сьогоднішній про те, скільки, як багато цього бізнесу в тіні? І чи розуміє, якщо знаєте, чи розуміє він, чого це так відбувається? Бо він там казав на початку, що чувствує, що Франції тяжко вести, а в Україні бізнес файний. Зрозуміло, дякую. Donc, est-ce que vous connaissez qu'il y a beaucoup des entrepreneurs qui travaillent en cachant, en sombre? Et c'est difficile de gérer ce business officiellement. Donc, parce que pour exporter, il faut travailler officiel. Ну, звичайно, щоб експортувати, треба працювати офіційно. Але як ви гадаєте, чому українські бізнесмени, вони іноді працюють в тіні? Que pensez-vous, pourquoi des hommes des affaires travaillent comme ça, en sombre, en cachant ces affaires? Ваша думка. Votre opinion. C'est une habitude déjà. Et j'avais звичка. J'avais dit à Tcherkassy, j'avais discuté avec des dirigeants et je leur avais dit il faudra deux générations pour que ça change. Il faudra deux générations pour que ça change. Він розмовляв з одним підприємником в Черкасах і сказав, що треба два покоління, щоб це все змінилося, щоб люди не працювали в тіні. Якщо ми повернемось до нашої розмови, як ви плануєте привертати увагу людей до вашого відкритого магазину, який ви відкриєте в Черкасах? Comment vous allez attirer l'attention vers votre magasin à Черкасі? Comment vous allez ouvrir? Premièrement, en faisant de la publicité. Спершу це буде реклама. En faisant des prix très intéressants. Це буде встановлення дуже таких нормальних помірних цін. Une collection très ciblée. І цікава колекція. А якщо у вас в Черкасах все вийде, які ваші будуть плани далі? Не плани, а кроки. В яких містах України далі будуть відкривати магазини? Si ça marche, quels sont vos projets pour les autres villes en Ukraine? Quelles sont les étapes? Quelles seront les étapes? Si ça marche, ça va marcher. Якщо це буде працювати, це буде працювати, він каже. Тобто не якщо, а буде обов'язково. Un entrepreneur se pose jamais la question si ça marche. Підприємець ніколи не задає питання, якщо це спрацює. Ça va marcher. А це буде працювати. On va ouvrir, je pense, Vinica, la deuxième étape. На другому етапі у Вінниці він планує відкрити. А який одяг буде в цих магазинах? Quel type de vêtements? Для чоловіків, для жінок, для pour дітей. Pour les femmes, pour les enfants. Що за одяг? Uniquement pour les femmes. Тільки для жінок. Jeune femme. І молодих жінок, дівчат. І маленьких. Non. 15-40 ans. Ага, від 15 до 40 років. А який це буде одяг? Повсякденний, вечірній, чи це буде якась змішана колекція? Quel type de vêtements? Ce sera décontracté ou pour les soirées, par exemple? Jeune, tricotage.
для молодих це буде трикотаж. Ma profession c'est le tricotage. Тому що його професія, взагалі він спеціалізується саме на трикотажі. Ага. J'ai fait du tricotage. Et c'est la première fois que je fais un peu de confection. Donc c'est un peu tout ce qui habille la jeune fille, la jeune femme. Тобто це буде все те, що люблять одягати молоді дівчата, жінки, то саме. А от займаючись виробництвом одягу, чи можете ви розповісти, як відрізняються смаки українців, хмельничан, людей, які живуть в Черкасах, від французів? Une question pour vous, c'est pourriez-vous nous expliquer comment se diffèrent les goûts des habitants de Хмельницький des Français? Il y a très peu de différence. Дуже велика різниця. Яка? Дуже маленька, перепрошую, дуже маленька різниця. Все одно, яка? Quelle différence? Si c'est petit, si c'est un peu, mais quelle différence? Non, il y a très peu de différence, puisqu'aujourd'hui, vous habillez globalement comme les Européens, puisque vous avez les mêmes émissions de télé, Сьогодні ми одягаємося так, як всі європейці. Et vous vous habillez avec les mêmes produits qu'achètent les Français, puisque ça vient tout de l'étranger. Donc, тому що ми одягаємося у той самий одяг, який йде з тієї ж самої Франції. Ось, так само, як і французи. Comme vous avez dit, il n'y a pas de production à Хмельницьк pour les clients de Хмельницьк. Як ви вже сказали, немає продукції Хмельницької для клієнтів хмельницьких. Donc, les gens de Хмельницьк s'habillent avec de l'importation. Тому хмельничани одягаються звичайно одягом, який приходить з-за кордону. Comme les Français. Так само, як і французи. Тобто, la seule différence c'est qu'un français va s'acheter 5 pulls ou 10 pulls dans la saison, qu'un ukrainien va s'en acheter 2. Voilà. Єдина різниця те, що француз буде за сезон купувати 5 светерів, а наші навпаки будуть купувати 5 светерів, а французи 2. А що? Француз 10, Pardon. Французи будуть купувати 10, а хмельничани combien? 2, 2 або 1. Pour des questions de finance. Да, через фінансові питання. А якщо розмовляти про розвиток вашого власного бізнесу, чи виникали якісь проблеми, коли ви почали розвиватися на території України? En parlant de votre business, quels étaient les problèmes quand vous avez commencé de développer votre business? Si je vous explique tout, якщо я вам поясню все, c'est une telenovela. Це буде просто телероман. А можете акцентувати увагу на якихось основних або самих яскравих? La particularité. Comprenez bien, je suis arrivé ici il y a 25 ans. Він приїхав сюди приблизно 20 років назад. C'est pas aujourd'hui. Це не сьогодні. Non, mais réellement, j'ai jamais eu de gros problèmes. Але насправді в нього ніколи не було якихось таких великих проблем. Pour mon travail. À côté, oui, mais pour mon travail, non. Пов'язаних з його роботою, ні. А десь щось збоку, десь там, то можливо щось було. Партнер, oui. Mais pas pour mon travail. З якимись там партнерами десь проблеми були, але в цілому в нього йшло все нормально. А можете розповісти про якісь особливості ведення бізнесу у Хмельницькому? Можливо, навіть є якісь плюси? Pourriez-vous nous expliquer les particularités de gérer le business dans ce domaine à Хмельницький? Peut-être il y a quelques particularités. Non, pas du tout. Non, c'est les... Peut-être il y a quelques avantages. Avantage, c'est le prix. Головним плюсом це являється ціна. Autrement, le personnel travaille bien, en règle générale. Тобто персонал, він працює добре. L'encadrement, c'est beaucoup plus difficile, ça c'est vrai. Єдине, що важко, це знайти персонал. Vous avez le personnel. Тобто сам персонал l'encadrement, qui est un peu plus difficile. Працює добре, але от взяти, найняти персонал – це трішки проблематично. Pour l'exportation ou l'importation, en douane, si vous avez du personnel qualifié, il n'y a aucun problème. Тобто avec les douanes, ça marche très bien, il n'y a rien. Тобто якщо персонал працює добре, тому на експорт, імпорт і з кордоном немає ніяких проблем. Тобто якщо персонал кваліфікаційний, працює нормально, тобто… Дякую. На цьому наш ефір завершено. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про розвиток модної справи у Хмельницькому. Виглядайте стильно та до зустрічі у понеділок в темі дня.